Мої вітання стрільцям, з вами Проствол. Продовжуючи тему турецьких рушниць, сьогодні ми вирішили згадати і напівавтоматичні рушниці від таких відомих виробників, як Армсан та Сулун Армс. І почнемо наш сьогоднішній огляд з турецької копії на італійську Benelli M4 Super 90, а саме Sulun TAC 12. Декілька років назад, коли ця модель тільки-но з'явилася на нашому ринку, ми вже робили на неї огляд і навіть експериментували з закопуванням. Рушниця з гідністю витримала тести. Тому перш ніж ми почнемо навалювати, адже це напівавтомат, хочу нагадати, що себе являє доволі непогана турецька копія легендарної Benelli M4. Але для початку порівняємо характеристики. Sulun TAC 12 – міцна та надійна гладкоствольна турецька копія Benelli M4. Як і M4, ця рушниця 12-го калібру з тактичним дизайном, оснащена напівавтоматичною двокамерною газовідвідною автоматикою. І як і Benelli, вона має такий самий міцний і жорсткий зовнішній вигляд. І якщо поставити їх поруч, то можна подумати, що вони однакові. Різниця лише в тому, що TAC 12 в рази дешевше. TAC 12 має ствол довжиною 18,5 дюймів та повний набір щоків. Встановлена мушка на рушницю добре працює в день і її легко використовувати на мішені. Під мушкою є гвинт, який дозволяє замінити приціл більш відповідним для будь-якого застосування рушниці. Рушниця має захищений діоптричний цілик, який регулюється як по горизонталі, так і по вертикалі. Рукоятка та цівка працюватимуть відмінно за будь-яких погодних умов. Вони не ковзуть у руках і загалом дуже зручні. Рушниця також має 8-позиційний телескопічний приклад з гумовим потилочником та кріпленні під кюдіан тапки. Натискний запобіжник є великою кнопкою, розташованою за спусковим гачком, яка надійно блокує спусковий механізм і забезпечує максимально безпекове користування. У рушниці TAC 12 використовується автоматична регульована система з коротким ходом поршня. Подвійні газові поршні розташовані безпосередньо перед патронником, де гази згоряють при вищій температурі, що призводить до меншого утворення нагару та більш надійного спрацювання. А тепер, коли ми згадали, що собою являє Sulun TAC 12, перейдемо безпосередньо до стрільби. Стріляти ми будемо патронами від компанії BP, 28 грам, шліт 7,5. Sulun TAC 12 – це відмінна самооборонна рушниця, яка чудово тримається в плечі та швидко наводиться на ціль. Її компактні розміри роблять прийнятним варіантом під час роботи в обмеженому просторі, а постріли з неї завжди будуть точними. А нам прийшов час перейти до наступної моделі. Продовжимо наш огляд з напівавтоматичної рушниці Armsan RSS-1, яка виробляється компанією Armsan. Оскільки ця модель не є новою на нашому ринку, і ми вже також робили на цей дробовик огляд і перевіряли роботу автоматики, тому коротко нагадаю, що це за звір. Armsan RSS-1 – це тактичний напівавтоматичний дробовик з коробчатими магазинами, створений на зразок рушниці Сайга та Вепер 12. Обидва засновані на зразку автомата Калашникова АК. Armsan RSS-1 використовується цивільними особами для спорту, полювання та самооборони, а також знаходиться на озброєнні поліції та Сил безпеки Туреччини. Спеціальна військова версія здатна вести повністю автоматичний вогонь і є на озброєнні турецької армії. Рушниця Armsan RSS-1 являє собою
газовідвідну напівавтоматичну зброю, яка має хромований ствол довжиною 47 см. На кінці ствола є захисна гайка та додатково при необхідності є можливість встановлення зовнішніх чоків. Ствольна коробка виготовлена із стампованої сталі. Планки пікатіні на ствольній коробці, цівці і стволі дозволяють встановлювати прицільні пристосування і додаткове обладнання на будь-який смак. Рушниця оснащена регульованими прицільними пристроями типу АК та запобіжником типу АК, а також збільшеним речагом скидання магазину. Складний телескопічний приклад має регульований по висоті упор для щоки, що підвищує зручність стрільби, особливо у поєднанні з каліматорним прицілом, що особливо добре виглядає на такій зброї. Тактильно-комфортне пістолетне руків'я, збільшена шахта приймання магазину та отвори для QD-антапки. Боєприпаси подаються з коробчених магазинів ємністю 5 та 10 патронів. У дробовику використовується газовий поршень із нержавіючої сталі з коротким ходом та камера діаметром 3 дюйми. Замикання ствола здійснюється за допомогою поворотного затвора, що входить у щеплення з передньою цапкою ствольної коробки. А тепер прийшла і черга РСС-1 постріляти. На цього звіра, як бачите, ми встановили каліматорний приціл від компанії Буріс Fastfire 4. Стріляти будемо також патронами від компанії BP 28 грам. Рушниця Armsan RSS-1 має безліч переваг і є одним із найбільш якісних напівавтоматів на ринку, призначених для самооборони. А скорострільність – це головний плюс напівавтомата. Також з плюсів – простота конструкції, міцність та довговічність деталей, а також відношення до такої зброєвої класики, як АК. З вами був Проствол, залишаємось на зв'язку, все буде Україна!